Запрошуємо вас до Херсона. Сьогодні тут відбудеться четвертий матч фіналу плей-офф чемпіонату української хокейної ліги «Парімач». Зараз шайбочку довести йому не вдалося. Білоусов, захисник Дніпра вже в атаку пішов. Корінчук його зупиняв. Падає Білоусов. На ньому Сільницький. Шайба залишається у Дніпра. Макаріцький з виїзкав за воріт із незручної руки кидав. Передача на Ляльку. Лялька під'їхав до воріт. Двоє його перекривають. Киде все ж таки Лялька. Петров відбив. Силова боротьба. Ілля Корінчук шайбу відвоював. Віддає передачу. Притул розстрілювали Петрова. Шайбу відібрав Дунаєва. З свого шляху прибрав. Дунаєв віддає пас. Неточний. Передача. Момент у Донбаса. Ох, у меншості могли покарати, як у першому матчі цієї серії. Бондаренко біля борту. Жовнір без ключки вже пресує там. Бондаренко відкинув на партера. Пугачов без кидка. Пас віддає. Пугачов чекає на передачу. Відповідь. Зараз кидає Пугачов. Дяченко перед собою. І Бондаренко пробачає оборону Донбаса. Зараз Кирило Бондаренко. Нагадую вам, телеканал «Експорт» на цьому турнірі покаже. Так що до збірної у нас не менше увага прикута, ніж до фіналу плей-офф УКЛ. От зараз шанс який. Підстраховує Віктора Захарова, який неточно передачу віддав. Знову на Бондаренка грають партнери. Кирило, пас віддав, кидок! Ще раз Дунаєв на Бондаренка. Бондаренко тут прокотив двох суперників. Віддав передачу. Дунаєв не забив. Костіков. Карпенко! Ні! Хапаються за голову навіть гравці Донбаса на лаві команди. Ну, ще раз момент, коли Кирющенков на Карпенка зіграв. Дніпро пробує тут щось вигадати. Дяченко двічі відбиває сунуто ворота Богдана Дяченка. Ну, ще раз дивимось цей епізод. Ух, момент у Янішевського. Ну, суперник не дав йому силу вкласти в цей кидок з розвороту, з незручної руки. Це великою мірою допомогло Богдану Дяченку. Жвачкін. І кидають по воротах Дяченка двічі чи навіть тричі. Він вистояв. Триває гра та, що й була в першому. Зараз шанс у Дніпра! Не забиває Дніпро, але буде покараний Донбас. Порушували правила. Чи ж провалилися в обороні і випустили сам на сам зараз гравця донечана. Нічого не залишалося, тільки правила порушують. В повному складі Донбас. Ігнатенко чекає, можливо, на передачу. Побачать його партнери. Побачили. Контратака Донбаса. Ігнатенко віддає Кирющенкову. І там геройствує Дмитро Пугачов. Він у такому польоті над льодом зараз перехоплює цю передачу. Починає тиснути вболівальники Дніпра на суддю. Зараз шанс у Дніпра! Дунаєв транзитом через Янішевського цю шайбу доправляє до Бондаренка. Виграє Донбас кидання в середній зоні. Тепер уже Донбас в зоні чужій. Півтори хвилини більшості. Підбирається до воріт Захаров. Іде передачу. Нікіфоров. Захаров кидає. Гол 1-0. Донбас повів. Віктор Захаров закидає свою четверту шайбу у фінальній серії. 1-0. Від борту кидок у Донбаса здалеку. І тут Карпенко. Шайба всі ціле в захисній.
Дунаєв, Дунаєв, передачу, Бондаренко, Дяченко, тягне руку, розводить арбітер руки, Дяченко. Невже на лінії накрив шайбу? Хо-хо-хо, який шанс! Неймовірний момент, Дунаєв передачу, Бондаренко. Прошиває все ж таки Дяченка, далі шайба на ребрі, на лінії, встигає Богдан Дяченко її звідти забрати. Ну тут як би не хотілося херсонцям, друзі, видно із цих повторів, що шайба на лінії воріт, на ребрі. Донбас виграв кидання, ну акуратніше шайбочку із зони викидати, не дає Дніпро викидати шайбу із зони. На Бондаренка передача, ну така в боротьбу. Шайба вийшла із зони захисту Донбаса, і що Лялька? Влучає в ворота, 2-0. Віталій Лялька повернувся в цей фінал. Дотерпів Донбас, дуже важко було, ледь не пропустили, Дяченко врятував. Зняли воротаря херсонці, тиснули з усіх сил останні. Ще кидок, шайба в воротах опиняється, залітає вона туди парашутом. За 6 секунд до завершення третього періоду пробувають Дяченка. І тут він уже нічого не міг зробити, розмочили рахунок херсонці. У нас точно знову не буде шатауту. Поки що у всіх чотирьох матчах воротарі в фіналі цього обох команд пропускали Дяченко і Петров. Так, 6 секунд, шайба у Дніпра. Дяченко гру не зупиняє, відкидає шайбу. Донбас виграє цей матч. Тяжело нам дається серія, але пацани проявляють цей характер, ждуть свого часу, дождались. У нас сьогодні було одне більшинство, ми забили гол. Тобто це о чому-то говорить, говорить о тому, що був настрой, ждали і терпіли. Опять тут ціна ошибки. Команда Донбаса більш майстеровита, там хороші майстри, але у нас теж ребята хороший, ну вот действительно не хватает вот этого как, досвида, да, в таких матчах, где надо терпеть с первой до последней секунды матча. Ну, все равно как бы больше позитива у меня от этих игр.